Вітаю вас, полудень у Києві. Час новин далі до вашої уваги. Дали зелене світло. Сполучені Штати дозволили бити далекобійною зброєю по російській території. Про це написало видання «Нью-Йорк Таймс». Йдеться про ракети «Атакамс», дальність яких сягає до 300 кілометрів. То куди вони битимуть ці «Атакамси» і чи стане це рішення поворотним для російсько-української війни, розкаже Марія Дрозд. Нарешті здійснилося. Удари західною зброєю у глиб Росії будуть. Сполучені Штати дали зелене світло використовувати далекобійні ракети «Атакамс» по території ворога. Про це вперше написало видання «The New York Times», посилаючись на американських чиновників. Слідом за Штатами обмеження зняли Франція та Великобританія. Про можливість бити ракетами «Скальп» і «Сторм Шедоу» у неділю написала французька газета «Le Figaro». Утім, уже наступного дня цю інформацію видалили. На повідомлення у ЗМІ відразу реагує президент України. План посилення України – це план перемоги, який я представив партнерам. Одним з головних пунктів є далекобійність для нашої армії. Сьогодні багато в медіа говорять про те, що ми отримали дозвіл на відповідні дії. Але удари завдають не словами. Такі речі не анонсують. Ракети – самі за себе скажуть. І скажуть уже дуже скоро. Агенція Reuters пише, що удари «Атакамс» по РФ будуть вже найближчими днями. Зазначають, дальність цих ракет сягає 300 кілометрів. А першою ціллю далекобійної зброї стануть війська росіян та КНДР у Курській області. Ймовірно, саме участь солдатів Кім Чен Іна стала поштовхом до зміни рішення Білого Дому. За декілька годин до цього видання Bloomberg налякало цифрою у 100 тисяч північнокорейців, яких поступово може перекинути Пхеньян на війну проти України. Президент Байден відповів на вступ північнокорейських солдатів у війну та масований наліт російських ракет зрозумілою Путіну мовою. Зняттям обмежень на використання Україною західних ракет. Жертва агресії має право на захист. Сила збентежує, слабкість провокує. Це вирішальний крок у боротьбі з агресором, Росією. Через слабкість миру не досягти. Мир – нагорода сильним. Тримайся, Україно. У вересні диктатор Росії волав, що такі дозволи РФ сприйме як безпосередню участь Заходу у війні. Проте нерішучість Джо Байдена експерти пов'язували з президентськими виборами. Після перемоги Дональда Трампа напруга спала, а часу щось зробити для України залишилося до січня. Бо ж новообраний президент розкидати допомогою не планує. Зараз ми вкотре показуємо, що позиція України і прохання України щодо тих чи інших дозволів – це те, що потрібно. Просто єдине, ми дуже часто гаяли час. Цілком було прогнозовано, що воно буде прийматися вже після виборів у Сполучених Штатах. До речі, про це фактично прямо сказав пан Лемі, міністр закордонних справ Великобританії. Дуже багато цілей в оперативній глибині, які можуть бути уражені цими ракетами. Не лише аеродром. Це і в тому числі і розташування оперативно-тактичних ракетних комплексів. Чим далі він розташований, тим менша ймовірність того, що він може вражати об'єкти в глибині території України. Тобто сам по собі цей дозвіл, він в принципі здатний щось змінити. І він змусить Російську Федерацію підкоригувати свої дії. Глобальні зміни на фронті – це питання дуже таке, дуже поспішне. Оскільки ми не знаємо, скільки ракет ми отримаємо і отримаємо. Аналітики кажуть, дозвіл бити західною зброєю може зміцнити позицію України у перемовах із Росією. Але варто дочекатися деталей з офіційних заяв, бо достеменно невідомо, чи Байден дозволив бити поза межами Курської області. Замість відповіді американський президент вирішив воз'єднатися з природою у лісах Амазонки. Марія Дрозд, 5 канал. Німеччина готує поставку Україні 4000 дронів камікадзе. Їх називають міні-таурусами. І про це повідомляє Міністерство оборони країни. Безпілотники оснащені штучним інтелектом, працюють навіть під впливом РЕБів. Дальність їхнього польоту учетверо більша, ніж в українських аналогів. Перші партії почнуть надходити у грудні. Очікують по кількасот одиниць на місяць. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус зазначив, що дуже радий тому, що постачання тих дронів, оснащених технологіями штучного інтелекту, вже починається, і що Україна зможе використовувати їх проти надважливих цілей ворога.
Заморожування війни і відмова від НАТО. Президент Туреччини готує так званий мирний план щодо війни в Україні. Його мають представити на саміті G20 в Бразилії. Повідомляє про це видання Bloomberg із посиланням на джерела. План передбачає заморозку бойових дій на поточних позиціях. І також пропонується відкласти вступ України до НАТО на 10 років. Реджеп Таїп Ердоган хоче створити демілітаризовану зону на сході країни. Там пропонує розмістити міжнародні війська. Анкара визнає, що Києву буде складно прийняти цей план, але президент Туреччини вважає його реалістичним варіантом припинення війни. Балістичні ракети «Іскандер-М» і керована авіаційна ракета Х-59 вдарили вночі по Сумщині, повідомляють про це повітряні сили. Запустив їх ворог із Воронезької і Курської областей. Крім того, вночі 11 безпілотників летіли вбивати українців. Силам протиповітряної оборони вдалося збити 8. Працювали в Полтавській, Харківській, Черкаській, Чернігівській і Київській областях. Ще 3 дрони зникли з радарів. 11 людей загинули, зокрема, і 2 дітей. Поранених 80, і серед поранених теж діти. Це наслідки російського удару по Сумах. Ворожа ракета прилетіла просто у двір. Найбільше постраждала одна з 9 поверхівок, інші будинки залишились просто без вікон. Загалом по Нівеччині 90 квартир. Евакуювати довелось понад 400 жителів. Також ворожа ракета пошкодила 2 навчальні заклади і майже 3 десятки машин. Очільник волонтерського об'єднання «Добробат» в Сумах Олексій Клюєв розповів, в п'ятому, що деякі помешкання настільки потрощені, що в них залишатись небезпечно. І все місто зараз без електроенергії. Близько першої ночі окупанти завдали удару по енергетиці міста. Ліквідація наслідків удару триває досі. Від моменту оголошення до прильоту пройшло щонайменше 30 секунд, тобто сховатись люди не встигли просто. 6 багатоповерхових будинків пошкоджені, дуже багато вибитих вікон. Наразі в місті відсутня електроенергія, частково відсутнє водопостачання. На місці розгорнутий штаб, працюють оперативні служби, всі служби міста. 6 людей поранені через російський удар по Запоріжжю. За добу росіяни обстріляли область понад 400 разів, повідомив про це очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Ворог запускав безпілотники по Новоандріївці, Малій Токмачці, Гуляйполю і Новодарівці. Також загарбники тероризують область з неба. Вони б'ють з авіації, гатять з артилерії та реактивних систем залпового вогню. Минулої доби під прицілом окупантів загалом було 13 населених пунктів. Зруйновані житлові будинки, об'єкти інфраструктури. І від самого ранку окупанти обстрілюють Херсонщину. В Кіндійці загинув чоловік, повідомляє про це очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Росіяни також вдарили по Комишанах. Там постраждав місцевий мешканець. Йому надають допомогу у лікарні. Ну, а вночі ворожі дрони атакували один із обласних медичних закладів. Знищено 2 автівки швидкої. Лікарі і пацієнти, на щастя, не постраждали. А загалом же минулої доби через ворожі обстріли на Херсонщині загинули 4 людини, ще 10 поранені. Загарбники пошкодили 2 багатоповерхівки і понад півсотні приватних будинків. На Одещині поступово відновлюють електропостачання. Із 7 районів області без світла залишається 2 – Подільський і Одеський. Ну і в оселях одеситів повертається водопостачання і теплопостачання. Струм в регіоні зник напередодні через ворожу масовану атаку. Російське залізяча поцілило в енергетичну інфраструктуру, виникли перебої з водою і з опаленням. Поранили українського військового і підривали машини Сил оборони. Служба безпеки України в Харкові затримала агентів Кремля. Учасниками цього угруповання були 4 місцевих жителів. Це харківський інженер-програміст, колишній військовий і 2 безробітних. Для підриву машини самотужки виготовляли вибухові пристрої. Також зрадники мали завдання пускати під утіс залізничні потяги, які перевозять військову техніку. Одного з них затримали в лісі на Гарячому. Він саме намагався ховати вибухівку. Зараз зловмисники під вартою, їм загрожує довічне і конфіскація.
Діяльність групи координував бойовик спецназу ДНР, який воює проти України на Східному фронті. За його вказівкою, після підриву авто українського воїна, агенти готували наступний теракт проти сил оборони. Дрони, артилерія і гради – все це летить на українські позиції від російських окупантів. Запорізький напрямок – тут загарбники посилюють атаки і намагаються просунутися вперед. Ворога стримують бійці 65-ї механізованої бригади. На одній з позицій побувала і наша Єлизавета Калітвенцева. Як бійці тримають фронт, дивимось у її репортажі. Вночі висуватися на позиції треба без світла. Саме в цей проміжок часу запорізький напрямок активно обстрілюють дронами, артилерією та градами. Нашу знімальну групу забирають військові. На автомобілі обов'язкова РЕБ-система. Без неї імовірність дістатися живими значно зменшується. Ждати можна любими. Тут... А наскільки РЕБ-системи допомагають, захищають? Наскільки їх вистачає? Наскільки вистачає? Да. Це ще на машині працює. Вона може постійно працювати. 300-400 метрів вона нас захищає, якщо ми попадаємо в частоту того, що вона летить. Якщо воно летить на другій частоті або на оптоволокні, ну, так повезе нам. РЕБ на нього не діє. Від позиції, де ми перебуваємо, до росіян менше кілометра. Нас зустрічають бійці 56-го окремого стрілецького батальйону 65-ї бригади. Хлопці – найкращі друзі. Разом служать від початку повномасштабної війни. Обидва – кулеметники. Запорізький напрямок для них як другий дім. Із 2023 року базуються тут. Знають характер війни на цій ділянці. З ними відчуваємо себе спокійніше, попри те, що чуємо, як неподалік летить дрон. Як виявилося, ворожий. Це наш? Ні, це не наш, давайте всередину. Всередину. У бліндаж спускаємось дуже швидко, хоча за найгіршого розвитку подій це не допоможе. Навіть всередині цей страшний звук чути дуже добре. Страшний, бо висока ймовірність того, що позиції можуть поцілити. Військові завжди пильнують, кажуть, неможливо передбачити, чи оминуть окоп ворожі очі, тому називають чергування лотереєю. Прилітає постійно. Бійці розповідають про один із прильотів декількох метрах від них. Наш бліндаж від приходу був лівіше. Десь на метр, і від такої, якщо взяти на протині, це місце, де прилетіло, там вже, якби трошки інше було положення, нам, мабуть, було б капець. Як часто прилітає по бліндажах? Доволі часто. Переважно на даний момент дрони. Там раніше то і гради, і намітки, і все. На цій позиції ми перебуваємо вже 6 годин. Звідси до лінії зіткнення залишається менше кілометра. Протягом всього цього часу нашого перебування тут кожну годину повідомляють про пуски кабів. А у перерві нерідко можна почути, як голосно летять ворожі дрони. Прийняв, плюс дякую. Переважно вони використовують такі більш масовані залпи. Це коли щось... Помічаю так само їхні дрони, техніку. Ми старалися міняти постійно час маршрутів, щоб не одним тим часом днем їздити. І години так само підбирали, щоб по світлому, по темному. Є такі позиції, що ночею важко зайти, що днем важко зайти. Там вибирають час, щоб зайти там колись сіріє. І коли ти починає сумерки, типу, темніти. Залежить від позицій. Угу. Можливо, ви вже привикаєте до цього. Те, що звикли, правда. Виходи чуємо, що 15 хвилин, ніби за графіком, а прихід десь неподалік не змушує довго чекати. Цієї ночі штурмів на цій ділянці не було, але це тимчасово. Військові підтверджують, що ворог, імовірно, готується до наступу. Вони хочуть вирівняти лінію фронту. Притул до Оріхова, а там... Перше ж, ворог переважує нас в кількості, це немало важливо. Угу. От що. А так, там ж просто людей ніхто не рахує, за що. Там угу. Можна штурмувати цілими добами, знаєте. Угу. На мотоциклах штурмували тут. Угу. У їхньому. А біля яких населених пунктів нам, ну, це відбувається, ці штурми тактичними групами мали?
Роботино. Найважчий населений пункт – Роботине. Сіра зона, куди заходять окупанти, а потім їх вибивають наші війська. Зараз там росіяни, але тимчасово, кажуть бійці. Їхня мотивація сильніша за втому, тому стоятимуть, скільки буде потрібно. Я йшов сюди не заради кар'єри військового. Для чого ти сюди йшов? Патріотизм. Поки війна, я до кінця буду. Я вже від цієї обстановки вже чесно за весь цей час вже, як сказати, вже настільки звик, що я деколи отримую задоволення, адреналін. Близько 4-ї ранку провідник виводить нас із позиції. На вулиці ще темно, звуки нічних дронів чуємо неподалік. Якщо летить з боку російських позицій, одразу ховаємось під деревами, рухаємось без світла та дуже швидко. Дорогою помічаємо дрон, який впав та не здетонував. Його військовий із позивним «Фіксік» забирає із собою, щоб передати на найближчу позицію. Наша кінцева зупинка – остання позиція на цій ділянці. Близько години ми йшли від позиції до точки, звідки нас забиратиме автомобіль. І насправді це дійсно лотерея, оскільки ворожі дрони вони пильнують. І не тільки дрони, ми чули, як були виходи і прильоти градів, кабів і всього тільки, що можна. Із Запорізької області Єлизавета Калітвенцева, Дмитро Дубіна, Сергій Малін, 5-й канал. Найгарячіше минулої доби було на Курахівському напрямку. За даними Генштабу, там українські оборонці відбили понад 40 атак. Найактивніше росіяни прориваються біля Нової Іллінки, Курахового, Катеринівки та Антонівки. Напружним залишається Покровський напрямок. Там росіяни штурмували зо 30 разів біля Миролюбівки, Променя, Лисівки. Із бомбардувальної авіації загарбники тероризують турецький напрямок. З десяток атак сили оборони відбили на Куп'янському відтинку. Окупанти бомбардували Вовчанці та Старицю. Проривалися на Придніпровській ділянці фронту. 8 мільйонів для Збройних сил України в Рівному продали пам'ятник радянської доби, і кошти спрямують на військо. Це був останній радянський монумент, який підпадав під закон про декомунізацію. Його рештки виставили на продаж на Прозоро, і під час торгів ціна зросла удвічі. Більше розкажуть наші кореспонденти. 40 років композиція з горельєфа та фігура радянських солдатів стояла у Рівному на пагорбі Слави. Ось так навесні його демонтували. Це композиція з постатей двох солдатів та дівчинки на тему Другої світової. Це дійсно був твір мистецтва, цей пам'ятник, але з іншої сторони цінність його мінусова, тому що це пам'ятник окупації Рівного радянським військом, партизанами, які були увічнені, власне, в тому пам'ятнику. Тому це двояка, власне, цінність, і знімати його треба було обов'язково. Гора уламків, все, що лишилось від радянського монументу, вагою майже 30 тонн. Залишки бронзового брухту зберігають на одному з комунальних підприємств Рівного. Частини пам'ятника виставили на аукціон. Початкова вартість виросла майже в два рази. В участь в торгах взяли 11 компаній, основним видом діяльності яких є саме заготівля та переробка металобрухту та відходів. Тендер виграла компанія з Харкова. Запропонувала майже 8 мільйонів. Усю суму Рівне перекаже на підтримку ЗСУ. Ці кошти, так як ми говорили, ми спрямуємо на нашу програму, тобто на закупівлю дронів і передамо нашим силам оборони. Ми заявляли про це, те, що було декомунізовано, те, що ми продаємо, і будемо використовувати, бити ворога. Компанія «Переможець» вже незабаром забере брухт. Тим часом на пагорбі Слави у Рівному, після того, як повалили пам'ятник, жодних змін, жодна реставрація не почалась. Містяни ж кажуть, це одна з улюблених локацій для прогулянок, тож хочуть, щоб територію впорядкували. Зробіть, щоб там були якісь ще маки, чи ще що намалювати, і зробити, звичайно, навести там порядок треба. Фахівці вважають, це хороша локація для мистецького простору. В майбутньому тут можна буде створити алею героїв. Цей простір, власне, залишити за як пам'ять про жертв, які загинули у війні з тими самими радянсько-російськими солдатами зараз у війні. Власне, алея, ми бачимо, вона підходить ідеально, а під тим шпилем, який є на дальньому плані, є музейний комплекс, який радянська влада не змогла запустити. Історик каже, основа для майбутнього музею сучасного мистецтва вже є. Він може стати вдалим місцем для виставок. Лишилося знайти гроші для втілення такого проєкту. Варто перейменувати і сам пагорб Слави, адже радянські назви на часі змінювати. Наталія Світлова, Рівне, 5-й канал.
знання, які можуть врятувати життя. В українській школі порятунку навчають військових і цивільних основ першої медичної допомоги. Фахівці кажуть, базові знання за часів війни має мати кожен українець. На одному з таких занять в Одесі була і наша Аліна Оганезова. Більше в її матеріалі. Там було вже неможливо. Це було, був моральний тиск, це було важко. Я приїхала, я не пам'ятаю себе перші 2 місяці. Такими пригадує перші місяці в Одесі Марина. Наприкінці серпня жінка евакуювалась із Покровська. Каже, коли перебувати у місті під постійними ворожими обстрілами вже не могла, переїхала до Одеси. Там вирішила опанувати базові навички з домедичної допомоги, бо переконана, наразі такі знання рятують не лише на лінії фронту. В цей час це наше повсякдення. Потреба в таких людях, бо вся країна зараз страждає. Вся країна, і можна в будь-якому регіоні натрапити на такі події. У вас залишився усе хвостик. Його дуже важливо зафіксувати. Беремо і обмазуємо його. Українська школа порятунку почала працювати влітку 2022 року. Організатори кажуть, після розширення лінії активного бойового зіткнення та масованих ворожих обстрілів населених пунктів України зрозуміли, що таке навчання необхідне. Почалися обстріли в різних містах, і нам потрібно було навчити цивільних, яких ми називаємо потенційно мобілізованих, тому що хто маркетолог, хто бухгалтер, ну тобто різні посади, вони так само йдуть на бойових медиків. Навіть військові, які туди пішли, вони навіть не мали медичні деякі освіти. На заняттях інструкторка пояснює, базові знання допоможуть врятувати себе та близьких у критичних ситуаціях. Знати, як зупинити масивну кровотечу, це по-перше. Друге, знати, як відкрити дихальні шляхи. Третє, знати хоча б, що таке пневмоторакс і як з цим діяти. Тому що, як ви знаєте, для цивільних декомпресійна голка, декомпресія, вона заборонена. Але вони можуть допомогти людям з пневмотораксом. Знати, що робити при опіках. Протягом 8 годин базового курсу, окрім накладання турнікетів, учасників курсів навчають особливості тампонування та накладання ізраїльських бандажів. Дуже багато всього, тому що просто розказати це, звичайно, дуже класно, але мені потрібно, щоб вони вийшли, цьому навчилися. Протягом курсу кожен учасник тримає на поготові турнікет і за сигналом вибух має правильно накласти його на зазначену на екрані кінцівку. Ще 10 секунд. Команда школи порятунку пропонує різні курси, деякі універсальні, інші лише для військових. А от Наталя та її подруга – чинні військовослужбовиці, однак проходять навчання з тактичної медицини разом із цивільними. Ми діючі військові, але так як ми не бойові офіцери, то дуже мало маємо і теорії, практики взагалі не маємо. А в наш час… Особливо, коли прилітають шахеди кожен вечір буквально в житлові двори, так, то важливо мати знання, змогу допомогти, в першу чергу, собі і далі своїм рідним, друзям. Нині активність учасників тренінгів дещо знизилась, якщо порівнювати з попередніми роками, кажуть інструктори. Проте мотивація тих, хто приходить, висока. В наш складний час кожна людина повинна це вміти і надати собі допомогу, і хто поряд буде. Легкої теми тут немає, тому що це життя людини, і тут потрібно серйозно відноситися до цього всього. Учасники курсів кажуть, нині такі знання потрібні всім. Люди йдіть. Пробуйте, ну, навіть спасти життя собі, своїм дітям, своїм рідним, своїм сусідам. Ну, це актуально на сьогоднішній день. Загалом команда складається з 8 досвідчених та вмотивованих навчати інших інструкторів. Більшість мають бойовий досвід. Щоб навчатися у них та взяти участь у тренінгу з тактичної медицини, необхідно зареєструватись на сайті Української школи порятунку. Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, Одеса, 5-й канал. Врятувала власну справу, поки чоловік був на фронті. Дружина військовослужбовця отримала грант і розширила сімейне виробництво. З початком повномасштабної війни маленьке підприємство ледь не зазнало краху, але за порадою чоловіка жінка взяла участь у програмі для військовослужбовців і членів їхніх родин. Це дозволило закупити нове обладнання і взяти на роботу одну працівницю. Як зараз функціонує цех, розкаже Наталя Москаленко.
Це у нас стоїчка з виробами, які ми робили по сезонах. Наталія з гордістю показує речі, які виробляє її маленьке підприємство. Жінка керує швейним цехом. Ми шиємо в основному жіночий домашній одяг. Це комплекти для дому та на моря. У нас є колекція смужка. Це домашні халати. І це комплекти спальні піжами та сорочки з халатиками. Наталія родом із Мелітополя. З 2010 року разом із чоловіком працювала на швейній фабриці. Пізніше переїхали до Дніпра і відкрили сімейний бізнес. Однак повномасштабне вторгнення зруйнувало налагоджену справу. Працівники виїхали за кордон, а чоловік Наталії пішов боронити Україну. Жінка намагалася врятувати бізнес, наймала на роботу нових працівників, але продажі падали, проблем більшало. Зрештою, чоловік в одній з телефонних розмов порадив взяти грант, передбачений для дружин військовослужбовців. Жінка вагалася, але таки зважилася. Ми прописували декілька направлень. Перше направлення – це було розвиток в інстаграмі сторінки, працювати з СММ-спеціалістами та таргетологами. Друге направлення – це було кошти на поповнення запасів тканини. І третє – це на обладнання. Ми за допомогою гранту придбали 3 нові машинки. На одній з машин, куплених за грантові гроші, тепер працює швачка Ольга. Зараз буду стачувати повністю брюки, збирати їх. Жінка прийшла на роботу у цех нещодавно, мала невеликий досвід, але тепер може відшити за день понад 20 комплектів. Каже, поступово опановує секрети швацької майстерності. Ткань крутиться, там ще що-то, трикотаж він непостоянний, тягнеться сюди-туди. Ну, тяжелеєш важче. Ну, тому що він сам по собі важче. Це і машину треба настраювати на ньому, підстраювати. То й важче. Ще одна машина, яку Наталія купила на грантові гроші для пришивання гудзиків. Раніше на це витрачали чимало часу, тепер лише кілька секунд. Це гудзик пришив. Наталія розповідає, за умовами гранту на підприємстві мають працювати 2 працівники, але роботі вони дають раду. Нині жінка чекає на повернення чоловіка. Каже, тоді спільними зусиллями розширюватимуть свою справу. А поки радить усім, хто має таку можливість, не боятися, а розпочинати власну справу. У департаменті розвитку підприємництва кажуть, для отримання гранту ветеранам та членам їхніх родин потрібно небагато – бажання та бізнес-план. Звертаються до нас переважно це малий бізнес, який вже діє, бо вони знають, що ми там працюємо. І останнім часом багато звернень військових, а навіть не військових, а членів сім'ї військових. Наразі грантова підтримка, вона дуже різноманітна і охоплює майже всі види підприємницької діяльності. Багато грантів іноземних, які також в найкоротші терміни підтримують наш бізнес. У місті також функціонує центр підтримки бізнесу. Тут підприємці можуть безплатно пройти бізнес-тренінги, отримати фінансові та юридичні консультації. Учасників навчать створювати бізнес-план, подавати заявки на гранти, вести бухгалтерію та управляти бізнесом. Наталія Москаленко, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал. Відчути колір на дотик. Фарби для незрячих створили школярі у Черкасах. Команда учнів з гуртка робототехніки вирішила допомогти людям із порушенням зору малювати кольорами. Створили спеціальні різнофракційні фарби. Колір можна відчути на дотик. Як це працює і які малюнки створюють, розкаже Яна Лимаренко. Школярі обережно відкривають тюбики та намагаються вивчати особливу фарбу. Світліша, рідша, а темні кольори лягають щільно. Коли ви обрали вже колір, я зараз поясню, як ми будемо їх змішувати і видавлювати. Якщо ви взяли жовтий колір або білий, ви зможете його видавити, просто відкривши ось так, тому що там фракція піску невелика. Бачите? Якщо ви взяли, наприклад, синю фарбу або візьмемо зелену, вам потрібно буде видавити її ось так, відкручуючи кришку, адже фракція піску занадто велика, щоб видавити її просто.
Ці фарби у складі містять пісок. Вони для людей з порушенням зору. Це урок малювання саме для таких дітей. Оці фарби легше наносити шпателями, тому що вони загрібають пісок всередині. А кістю можна малювати фарбами білою і жовтою, бо у них там маленька фракція. Кирило взявся малювати літо всіма кольорами. Піщані фарби накладає шпателем. Подобається, що малюнок об'ємний. Будуть, влітку будуть квіти, небо синє. Я використав жовту фарбу, зелену фарбу. І буду ще, щоб квітку треба ще зеленим отак намалювати. Білий чи жовтий колір, вони такі лагідні. А от далі червоний і зелений, вони вже видно, що тут пісок. А чорний взагалі. Унікальні фарби створила команда школярів гуртка робототехніки «Альтерего» Черкаського ліцею «Перспектива». Під час роботи над черговим проєктом вирішили допомогти незрячим відчути радість творчості і вигадали структурні фарби. І перше, що вони там зробили, додали у фарби пісок. Навіть не пісок, а цукор, який був там, тобто з пакетиків цукор додали у фарбу, перемішали і пробували малювати цією фарбою. Не зовсім виходило, бо цукор випадав із фарби. Там вони 6 днів працювали над ідеєю, над її розвитком. І коли вони повернулися з буткемпу, почалося заповнення бюджету та робота із документацією для отримання гранту. В сумі діти отримали 100 тисяч на реалізацію свого проекту. Отримали гроші і закипіла робота. Удосконалювали формулу, просівали пісок та радились із людьми з порушенням зору, як покращити фарби. В результаті створили 55 партій. В кожній 6 основних кольорів. Білий – без фракції. В кожному наступному більше піску. В чорному піщинки найбільші. Це було вау. Ну, типу, я очікувала якісь результати, але коли я це побачила на власні очі, мене перехопило подих. Тому що я розуміла, що це дійсно важливо, тому що я вважаю, що кожна людина має право реалізовувати себе у будь-якій сфері. Ксенія каже, ці фарби помічні не лише для процесу малювання, а й для читання готових картин. Чорна фарба, це навіть видно на око нам, але люди, у яких є будь-які вади зором, у них дуже розвинені тактильні відчуття і вони дуже все розрізняють на дотик. У Черкаській спеціалізованій школі, де й навчаються діти з повною або частковою втратою зору, з ентузіазмом сприйняли появу нових фарб. Кажуть, є потреба у посібниках із біології та географії, створених цими фарбами. Тоді легше вивчати, наприклад, організм людини чи мапи на географії. Вони діляться один з одним своїми малюнками, показують, якщо там хтось не зрозумів, що вони хотіли намалювати, вони говорять йому, ну що ти не бачиш, це сонечко. Він, да, сонечко. Тобто те, що вони показують батькам, батьки за них радіють. Дуже багато аспектів, тобто позитивних. Це, зокрема, у них відбувається тактильна пам'ять. По-друге, це уява. По-третє, це розвиток дрібної моторики, що особливо важливо для дітей початкової школи. 60 літрів фарби, 40 кілограмів піску та 25 баночок клею. Пішло на 300 тюбиків із фарбами. Але потреба у них велика, тож уже закінчується. Діти шукають наступний грант, щоб зробити ще пакувань. Кажуть, аналогів їхній фарбі не знайшли ні в Україні, ні в світі. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал. В часі новин на цьому поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим. Ми за хвилиночку повертаємось до розмовних студій і говоримо про рішення США на дозволи на удар далекобійними ракетами вглиб території РФ. Чи може умовно наступний президент це рішення скасувати?